Аби зменшити негативний вплив на довкілля, не треба вдягати плаща супергероя. Іноді достатньо й першого кроку – замінити звичайний пластиковий посуд на альтернативний. Наприклад, посуди з кави, який роблять сумчанин Юрій Тустановський і Дмитро Бідюк. Кава має цікаві сама по собі властивості, тобто кавова гуща – це не просто сміття, тобто загалом це сукупність корисних мікроелементів, вони додають цікаву фактуру, ароматичні властивості. Для нас це не сміття, а сировина. Ідеологи та засновники вітчизняного бренду «Рекава» першими в світі почали виробляти посуд та вазони для квітів із використаної кавової гущі. Адже хочуть вберегти планету від шкідливого пластику. Бізнесмени мали далекоглядні плани з розвитку свого екологічно чистого бренду. Однак вторгнення російських військ сплутало підприємцям усі карти та змусило тікати з рідного міста. З великою долею випадковості, наприклад, ми опинилися у Львові. Це не був заздалегідь якийсь сформований план. Ми вирішили, що треба спробувати хоча б дистанційно. Якщо це можливо, то перевести наше обладнання, нашу мікровиробництво з Сум. На той час у Сумах були активні бойові дії, зокрема і в самому місті, неподалік від нашого цеху. Ми дізнались про те, що запущена урядова програма релокації підтримки. Ми звернулися у Львові до Львівської обласної військової адміністрації, яка координувала цей процес. Ми залишили заявку. Галичина надихнула Дмитра та Юрія на творчий експеримент. Перероблену кавову гущу бізнесмени почали застосовувати у виробництві екологічних свічок. Це означає, що коли догорить свічка і залишиться просто ємність, ви можете без шкоди для довкілля її, наприклад, викинути у смітник, компостувати, і вона за кілька тижнів або місяців, в залежності від погодних умов, повністю біорозкладеться. Кожна свічка зроблена вручну, та, за словами авторів, є особливою. І от чому. Ми присвятили перші наші 6 свічок містам і регіонам України. Свічка Київ з ароматом буску та каштану, свічка Львів з ароматом кави, Карпати з ароматом трав та меду, свічка Донецьк з ароматом троян, свічка Херсон з ароматом кавуна, а також Крим винограду. Засновники вітчизняного бренду з гордістю зазначають, тема екології червоною лінією окреслена у принципах виробництва. А ось чому українцям треба знайомитися з безвідходним виробництвом. І навіть у воєнний час стежити за охороною довкілля, розповідає консультантка із захисту навколишнього середовища Олеся Вершигора. Ті викиди, які отримуємо у вигляді наслідків вибуху, тобто це важкі метали, це токсичні речовини, які потрапляють до навколишнього середовища через там ґрунтові води, через там люди вдихають і впливають там, на нас безпосередньо. І відповідно, щоб хоча б якось зменшити наш організм негативний вплив, ми обираємо більш безпечні матеріали. Таку якусь зону впливу зараз ми можемо здійснювати на наше життя і хоча б так зменшувати негативний вплив на нього шляхом вибору безпечних, органічних, біорозкладних речовин або предметів. Тобто, якщо ми говоримо про екологічні, то це, відповідно, сертифіковані вироби. Але не всі виробники дотримуються екологічних стандартів. Крім того, в Україні, як і у всьому світі, існує грінвошинг – маніпуляція думками споживача. Зокрема, в Україні державні органи мали би більше прискіпливо перевіряти такі факти і, можливо, ввести певний процес прозорої сертифікації для того, щоб споживач розумів, де насправді є ековиробник, а де ні. Якщо ми говоримо про українську сертифікацію, наприклад, зелений журавлик, або ж, можливо, це, наприклад, написано ISO або EcoCert або Biogradable відмітка. Якщо на упаковці написано Eco, Bio, Organic, але немає жодної натяку на офіційну сертифікацію, тоді, відповідно, виробник маніпулює. Обирати екологічне зараз – це інвестувати у власне здоров'я та довголіття в майбутньому.